Привітки! Знову отримала від Мила Опт посилочку. То ми зараз розберемо її. Поставили такий пінопласт, щоб нічого не... котре не пошкодилося. Дуже швидко мені відправили. 26-го я замовила, оплатила відразу і вже 29-го мені відправили. Ось є. Зараз розберемо, розкажу вам детальніше. Дивилися на інших сайтах такі форми. Скоро Новий рік, скоро новорічні свята. Ось така от форма. На інших сайтах було на гривень 20-15 дорожче. Тут було дешевше, вона стоїть, тут можна її поставити і вона буде нормально стояти. Що я думала, потрібно буде якось закріплювати. Дуже зручно, перед новорічними святами все-таки мелко йде. І не буду чекати, поки одне застигне, щоб доставати інше, а так 6 форм відразу, дуже зручно. Така форма коштує 48 гривень. Ще замовила таких сніговичків. Також 6. Ще хочу розказати, мене запросили на майстер-клас, і я вирішила діткам такі ось формочки. Сніговички і сніжинок. З силіконових форм, як ви знаєте, швидше все дістається. Замовили для проби таку пляшечку. Так, основка. Великобританія з маслом ще 2 кілограми. Великобританія Прозоро SLS Free. І коробочки. Дуже зручні коробочки. Люблю в них відправляти, якщо замовляють посилки. Люблю в них відправляти такі наборчики. Я складаю, можна скласти, щоб зверху була така крафтова сторона, можна скласти, щоб біла. Я складаю, щоб зверху була біла. Сюди накидаю дуже світлого наповнювача, і воно виходить дуже гарно. Все,